І так, я всіх вітаю себе на каналі. І сьогодні у нас в ремонті був ось такий ліхтар. Дуже прикольний. Має невелику вагу. Дуже потужний. Ось. І також, що дуже класно, має датчик руху. Ось. Рукою проводимо. Вмикається і вимикається. Ну, ось така дуже зручна функція. Ось. І проблема була в тому, що в нього перегорів світлодіод. Тут буває версія на 10 Вт, буває на 5 Вт. Але я не знаю, як такий маленький корпус можна вставити ще й 10 Вт, коли тут 5 Вт перегорів. Я поставив, здається, чи 6 Вт, чи 8 Вт діод. Ну, гріється він дуже так нормально. Але перегорів він навіть не через те, що просто гріється, а те, що під ним була термопаста. І діод, мабуть, там якось рухався, і потім ще ця термопаста висохла. Перегрівся він конкретно, почав блимати. Якщо його притискаєш, він починає світити, якщо відпускаєш, він не світить. Ну, вже контакти порушені. І ось ще була ось така лінзочка тут. Я поставив нову. А ось тут була така сильна температура, що навіть вона помутніла, і там трохи з'явилися тріщини на ній. Ось якось так. Все ми замінили. І я поставив на крутий клей Loctite, теплопровідний, із мідію у складі. Дуже добре проводить тепло. Радіатор швидко нагрівається і далі передає тепло на корпус. Корпус металевий, тому охолоджується він непогано так. І відео дає тепло. Навіть від самого світла. Ось. Клей, блін, не дешевий. Тюбик там я більш ніж за 1000 гривень брав, але він, чесно, того коштує. Дуже вже багато я приклеїв діодів, і ось для цього він підходить майже ідеально. Витримує до 350 градусів, і це реально 350, а не коли китайці там пишуть 600 градусів витримує, а він вже пливе при температурі 200, або він сипеться, або він розм'якшується і теж починає кудись витікати. Ось. А цей мені дуже сподобався, і вже багато я ним користуюся. Ось. І також розповім, що я навчився ремонтувати ось ці китайські хріні, котрі тримають сам ліхтар в конкретному положенні. Бо, як знаєте, через певний час вони роздалбуються, і цей ліхтарик взагалі не тримався. Ось, ти його тримаєш в руках, а він сам падав. Зараз треба зусилля прикладати. А робиться так, знімається, ну, ліхтар зі свого оцього шасі зараз. Ось. Прочищується, ну, щіточкою або зубною, як зубочисткою, оці отвори. І потім берете будівельний фен із маленькою насадкою. І трішки прогріваєте ось ці місця. Ось тут навіть видно. Так, що я прогрівав. І буквально трошки ви нагріли. Ставите там, ну, 150 градусів, 160 максимум. Воно трохи прогрілося, і ви притискаєте ось, щоб вона трохи почала випирати. І без фанатизму, там декілька міліметрів, може 2-3 міліметри. Одну і другу. І все. Потім воно, коли застиває, все в нас починає щолкати і триматися у своєму місці. Ось я таким методом вже ліхтарів, напевно, 8 відремонтував. І тримаються. Іноді навіть краще, ніж нові. Тому метод дуже дієвий. Ось якось так. Лінзочка в нас трохи ширша, ніж рідна, але мені здається, це навіть краще. Хоч в точку воно не фокусується,
Але руками десь працювати, це навіть буде краще. Ось якось так. Ну, на цьому в мене, в принципі, все. Вдалих вам ремонтів. Підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім бувайте!